Ну що, друзі, повертаємося до нашої ранкової бадьорої студії. Зараз з нами на зв'язку наш колега з новинами Піднебісної Олександр Николишин. Саш, доброго ранку. Доброго ранку. Так, вітаю вас, вітаю. Саш, ну, раді тебе бачити, дякую, що ти з нами. Перше питання. Китай здійснив успішну посадку зонда Тяньвень-1 на поверхню Марса. Я, як фанат космосу, і Альона, до речі, теж уже, цікавить подробиці цієї місії. Угу. Ну, 15 травня 2021 року війде в історію китайської космонавтики як день, коли Китай підкорив Марс, вперше посадив свій апарат на цю планету, також опинився на цій планеті перший китайський марсохід, він називається Джун-Джун. Тут я хочу пояснити, чому така назва. Справа в тому, ми називаємо Марс червоною планетою, а Китай, китайці називають Марс Хуасін, що прикладається як вогняна зірка. І ось Джун-Джун, таку назву має легендарний, міфологічний китайський бог вогню. Тому ось таку міфопоетичну назву дали і своєму марсоходу китайці. Так от, цей марсохід, він має вагу 240 кілограмів, оснащений 4 сонячними батареями і обладнанням для дослідження ґрунту, льоду та атмосфери. Він здатний пересуватися планетою зі швидкістю 200 метрів на годину, і за несприятливих умов він буде впадати в сплячку. Планується, що він працюватиме на планеті близько 3 місяців. Цікаво, що відправився апарат на Марс із Землі майже рік тому, трошки менше, ніж рік тому, у кінці липня попереднього року. І це такий, це початок, ну і вже продовження першого етапу дослідження Марсу Китаєм. Планується ще 2 етапи. На наступному етапі планується, що це буде у 2030 році. Китай запустить туди зонд, який здатний вже буде повернутися на Землю із зразками ґрунту з Марсу. І третій етап планується вже на 2050 рік. Тоді Китай планує відправити на планету вже пілотовану космічну місію. А зараз навіть ось цей перший етап, він дуже, за ним дуже слідкували в Китаї. Це така важлива подія для цієї країни. І навіть голова КНР Сі Цзіньпін відправив вітальну телеграму учасникам місії, в якій заявив, що це справді епохальна подія для китайської космонавтики. Хотілося б в тебе ще розпитати про те, як же проходить вакцинація у Китаї і чи з'явилися якісь новини з приводу цієї теми? Ну, вакцинація йде повним ходом. Ось остання статистика була на початку тижня. Тоді вже китайським громадянам ввели більше 420 мільйонів доз вакцини. І вже вакцинують у Китаї щодня в середньому, вводять в середньому більше 12 мільйонів доз вакцини. І варто зазначити, що ці темпи вакцинації, вони останнім часом якраз дуже зросли. І це помітили фахівці із швейцарського банку UBS. Вони нещодавно випустили доповідь про вакцинацію у світі. І в цій доповіді зазначається, що якщо Китай збереже ось такі швидкі темпи вакцинації, то він зможе наздогнати розвинені країни світу. Адже розвинені країни світу планують до кінця року вакцинувати десь 92% свого населення. Країни, що розвиваються, вони вакцинують своє населення не так швидко, але Китай, якщо зберігатиме ось нинішні темпи, то планується, що до кінця року він вакцинує десь 87% свого населення, а воно, як ви пам'ятаєте, минулого тижня розповідав, воно дуже велике, постійно зростає. От, і це теж таке досить непросте завдання. Якщо наводити цифри, то Китай в середньому кожного дня вакцинує 0,64% від загальної кількості свого населення. І ця цифра, вона відповідає приблизно показникам таких країн, як Сполучені Штати Америки, Велика Британія та Європейський Союз. Ну, м'яко кажучи, знаєш, швидкі темпи вакцинації. Саш, хочеться продовжити також про економіку Китаю. Зараз вийшла нова статистика, економіка зростає, безробіття все менше і менше. Розкажи докладніше.
Так, дійсно, постійно публікується якась нова статистика, я от кілька даних наведу. Попри взагалі кризу у світі, попри пандемію коронавірусу, промислове виробництво у Китаї зростає у квітні, зокрема, воно виросло на 9,8 у річному обчисленні. Скорочується безробіття, воно у містах та селищах міського типу склало 5,1%, і це нижче показника березня. І загалом вже з початку року в Китаї створили більше 4 мільйонів нових робочих місць. Також зростають обсяги роздрібної торгівлі споживчими товарами. Вони зросли на 29,6%, і це таке дуже велике зростання порівняно з тим самим періодом минулого року, а це перші 4 місяці року. Так от, минулого року в цей час у Китаї якраз такий був найбільш гострий період епідемії коронавірусу. Тоді, звісно, коронавірус тоді дуже вплинув на споживання в країні. І ось нинішня статистика, вона знову демонструє, що, в принципі, у Китаї життя відновлюється, економіка відновлюється і все налагоджується загалом. І це не може не радувати. Ну, і хотілося б перейти до тем культурних. 18 травня відзначали Міжнародний день музеїв. І, власне, у Китаї провели тематичний форум з цього приводу. І що ж взагалі там розповідали, і яка ситуація в Китаї із музеями? Ну, такий форум, він проводиться щорічно у Китаї. Дуже у Китаї надають таку велику увагу музеям. І, до речі, розповідали на цьому форумі останню статистику, знову ж таки, з цієї сфери. Так от, станом на кінець 2020 року в Китаї було зареєстровано 5788 музеїв. І за цим показником Китай входить у першу п'ятірку загалом у світі. Перші 3 місяці займають Сполучені Штати, Німеччина та Японія. І цікаво, що таку кількість музеїв Китай дуже різко наростив за останні 5 років. За цей період у Китаї в середньому відкривався один музей на 2 дні. І цікаво, що більшість з цих музеїв, а точніше 5214, є безкоштовними, що також сприяє тому, що їх відвідує багато людей. І загалом теж за останні 5 років кількість відвідувачів музеїв у Китаї зросла із 700 мільйонів до 1 мільярда 230 мільйонів людей. Ого. Так що дуже люблять китайці ходити до музеїв. Це правда. Да, сам бачив. Клас. Неочікувані цифри, м'яко кажучи. Так, дійсно. Це ось в Китаї дуже люблять подорожувати, люблять подорожувати своєю країною. Mm-hmm. І обов'язково, коли приїжджають в якесь нове місто, тобто це не тільки сходити на шопінг, десь поїсти, обов'язково є культурна програма, потрібно сходити в місцевий музей, подивитися, які є такі особливі місцеві культурні пам'ятки. І це все китайські туристи дуже люблять. Клас! А розкажи, який найцікавіший музей, можливо, в Китаї є, чого взагалі не бачили українці, можливо? Ось це саме на твою думку, як українця, який в Китаї. Ну, на мою думку, музей, який мені найбільше сподобався, він у місті Сіань, це одна із древніх столиць Китаю, і там є поховання теракотової армії першого китайського імператора. Це такий дуже на великій площі зроблений музей, і понад 2000 років тому перша китайська династія Цінь правила, був імператор Цінь Шихуанді. Так от, він збудував ще за свого життя, збудував цілу армію теракотових воїнів, які мали оберігати його у потойбічному світі. Довгі роки вона була похована під землею, лише в 20 столітті їх відкопали, і це таке було дуже важливе археологічне відкриття, і зараз можна прийти подивитися на них. Це дійсно вражає. Вражають масштаби, вражає те, що ці воїни, вони всі в людський зріст, і у кожного своє оригінальне обличчя. І це такий був, мабуть, один з найцікавіших походів до китайського музею у мене. І ще цікаво, що у тому ж Сіані також є гробниця цього імператора, і її ще
досі не розкопали. За легендами, там має бути щось неймовірне, там мають текти ртутні ріки, мають бути величезні багатства, але археологи бояться її відкривати, щоб, тому що ще немає технологій, які б могли відразу зберегти все таким, як воно там є. Бояться, що коли потрапить сонячне світло, багато що може знищитися. Так що ще на нас чекає багато цікавих нових археологічних відкриттів у Китаї. Саш, будемо чекати від тебе інсайтів, знаєш, так, гарячих новин з приводу археології. І дякуємо тобі за новини загалом Китаю. Друзі, нагадую, з нами на зв'язку був наш колега з Китаю Олександр Николишин. Друзі, ми вам дуже вдячні, що ви додивилися це відео. Впевнені, що вам було дуже цікаво. Тож підпишіться обов'язково на наш YouTube-канал, аби не пропустити нових ефірів з крутими гостями. А також, коли підписалися, не забудьте увімкнути дзвіночок, адже саме він є запорукою отримання оперативної, найактуальнішої та найгарячішої інформації. We'll be right back.